Отже, доброго ранку, кажемо нашому ранковому гостю. Сергій Мицюк у нас в гостях, директор Миколаївського коледжу культури і мистецтва. Радий вас вітати зранку, як завжди. Стосовно дня відкритих дверей, коли буде відбуватися це дійство, коли абітурієнти, ваші майбутні вступники і студенти мають змогу пройти і дізнатися, чим же живе коледж. Так, доброго ранку. Традиційно восени і весною ми проводимо для Миколаївської громади дні відкритих дверей для того, щоб познайомитися з особливістю організації освітнього процесу, творчого процесу. І зараз ми чекаємо 8 квітня о 10:00 за адресою Фалієвська, 5 в Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Стосовно запрошуваних, хто може вступати до вас, щоб відразу розставити всі акценти? Ну, взагалі-то ми набираємо на базі 9 класів. Це на денну форму навчання. І є одна спеціальність режисура масових заходів, де ми набираємо на базі 11 класів. А на заочне відділення лише на базі 11 класів. Ось такі у нас. Стосовно напрямків освіти, тому що, якщо чесно, вже коледж культури і мистецтва, всі студенти сприймаються як суцільне щось єдине, які завжди в унісон щось творять, витворяють разом із своїм креативним керівником. Стосовно все ж таки напрямків освіти, що за якими напрямками можна навчатися? Правильно, в цілому то дійсно у нас випускається творча особистість, да, яка є різножанрова, але все ж таки є напрями, це музичне мистецтво, де ми пропонуємо такі спеціалізації, як академічний хоровий та сольний спів, народно-хоровий та сольний спів і народно-інструментальне мистецтво. Також ми пропонуємо інформаційна бібліотечна та архівна справа, це фахівець бібліотек і діловод. Ми пропонуємо хореографію, народну хореографію, сучасну хореографію. Також в нас є спеціальність образотворча, декоративна, прикладне та реставраційна справа. Ми готуємо фахівців саме декоративно-прикладного мистецтва. І є в нас ще... мабуть, всі назвав я. Так, і режисура масових заходів, да, це організатор театралізованих масових 11. Заходів. Ну і в цілому є ще у нас така спеціальність, як організатор культурно-дозвільової діяльності. Це от якраз ця універсальність. Ті люди, які потім усіх із коледжу організовують на різноманітні заходи. Так. Звичайно, активне життя у студентів ваших, тому для тих, хто не бажає сидіти за партою, а хоче практики якомога більше, звичайно, коледж дає таку можливість. Студенти, яких ви зараз, точніше, зараз абітурієнти, згодом будуть студенти, яких ви запрошуєте зараз до себе, для того, щоб побачити, чим живе коледж, які творчі плани на майбутнє є, щоб з ними їх потім втілювати. Є у нас творчі плани. Перший творчий план у нас, ми так цілий рік працюємо з під таким гаслом «З Україною в серці». І якраз 5 травня ми пропонуємо в обласному палаці культури фінальний концерт цієї акції «З Україною в серці» о 13-й годині. Окрім цього, ми вже публіка миколаївська прагне, запитує, хоче цього заходу. Це звітний концерт нашого жіночого академічного хору імені Світлани Фоміних. Ми плануємо його провести 11 травня в концерт-хол «Юність» в цьому закладі. Ну, а так, в цілому, ще дуже багато маленьких акцій, в яких ми також беремо участь. Наприклад, «Стоп наркотики», які будуть проходити цього тижня, також ці цікавий захід для молоді, де ми пропонуємо, ніж там, вживати, наркотики, непотрібні краще речі, займатися творчістю. Ну, це також є, знаєте, залежність. А стосовно дня відкритих дверей, вже, щоб розставити всі акценти, чи є можливість практично у абітурієнтів майбутніх побачити і взагалі, можливо, щось спробувати? Якщо це, наприклад, хореографія, то там є можливість, можливо? Так, да, ми пропонуємо, ми відкриваємо всі аудиторії, всі навчально-творчі лабораторії, будуть студенти, з якими можемо спілкуватися, будуть викладачі, в яких можна пройти там попереднє прослуховування або показати свої творчі здібності. Буде концертна програма, будуть цікаві квест, там, фотозони. Тобто ми хочемо зробити, щоб в центрі міста був такий, знаєте, креативний куточок, де, я ще раз наголошую, не лише абітурієнти, мають змогу прийти кожен, хто хоче подивитися, де народжується культура Миколаївської області. Ну що ж, дякуємо вам за запрошення. Нагадуємо ще раз, що о 10 годині 8 квітня є можливість у вас завітати за адресою Фалеївська 5. Ось так, скоро вже я вивчу назву. Точніше, адресу Фалеївська 5, ну і, звичайно, ще дізнатися, де твориться культура. Цитую вже вас, розбираю на цитати самого ранку. А нагадую ще раз, що сьогодні спілкувалися стосовно дня відкритих дверей із Сергієм Мицьком, директором Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Дякуємо вам все, що сьогодні завітав в нашій студії.